Продовження терміну повірки лічильників та турнір з рукопашного бою. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Комунальне підприємство «Миколаївводоканал» подовжили термін для виконання повірки лічильників на 2 місяці. Про це повідомили на офіційній сторінці комунального підприємства «Миколаївводоканал» у Фейсбуці та на сайті міськвиконкому. В організаціях, що проводять повірку приладів обліку, виникли черги. Миколаївці скаржилися на тривалу процедуру повірки лічильників. У Миколаєві відбувся турнір з рукопашного бою серед десантно-штурмових бригад. 35 учасників змагалися за право взяти участь у всеукраїнському турнірі Збройних сил України. Участь в змаганнях взяли 5 команд. Це 25-та, 80-та, 81-та, 79-та та 85-та окремі десантно-штурмові бригади. Ці змагання стали вже традиційними. Знайшли кращих між бригадами і батальйонами, виступили кожній частини. Після цього вони привезли своїх кращих на чемпіонат десантно-штурмових військ. 19-21 буде чемпіонат Збройних сил України, де також будуть кращі. І 11-13 квітня буде кубок президента з рукопашного бою в Палаці спорту «Україна», попередньо так сказали, де наші хлопці кращі, хто буде в Збройних силах, будуть приймати між силовими всіма відомствами на кубок президента. 8 вагових категорій – бійці від 60 до понад 95 кілограмів. Контакт повний. Амуніція учасників наступна – кімоно, 6-унцеві рукавички, капа, накладки на ноги та шолом. У кожної команди свій тренер. Рівень підготовки та досвід учасників – різниця. Я перший раз в такому виді спорту. Тобто там не тільки як свої більш професіональні види спорту, не тільки там боротьба, тут ще є якісь заломи, якісь удари, тобто багато цікавого є. Тренування щодня вранці і вечором. Вранці пробіжка 3 кілометри і потім в зал отработка прийомів, ударки. Залежно від того, як тренер скаже, що сьогодні будемо відпрацьовувати. Правила рукопашного бою передбачають удари ногами та руками, прохід в ноги, боротьбу, больові та задушливі прийоми. Особливість цього виду спорту в тому, що на татамі можуть зійтися борець і боксер, каратист та кікбоксер тощо. Перше місце у ваговій категорії до 60 кілограмів виборов Іван Демиденко. Чоловік служить в 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. 3 роки. 10 років займається боксом. На ударну техніку і зробив акцент на цих змаганнях. Ну, мені сказали одразу, робити ручками. Ну, мені сказали одразу, роби руками, працюй, і я працював. І як бачите, я продихався. Зараз дуже складно розмовляти. Ну, як би ось так. Ну, сказали, працюй, не застоюйся. У минулому бою я застоявся трішки, складніше було. Ну, не так багато обміну і так далі. В цьому бою красивіше. Були травми. В спортивній залі чергувала бригада медиків, яка оперативно зупиняла кровотечі. Бригада рефері підраховувала очки, які бійці отримували за попадання в голову, броски та больові прийоми. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Перше місце у командному заліку посіла 79-та окрема десантно-штурмова бригада, друге – 95-та, третє – 25-та. Зараз я передаю слово до студії «Нового дня» своїм колегам Тетяні Макушеві та Ірині Федоровській. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам гарного ранку. Зустрінемось о 8:00.